Новокаховський гуманітарний інститут відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна в травні цього року відзначає 12-річчя. Це філіал одного з провідних вищих навчальних закладів України, що ставить за мету надати можливість отримати якісну освіту випускниками загальноосвітніх шкіл з різних регіонів і районів. Тобто талановиті діти мають доступ до глибоких знань за меншу ціну. Сьогодні в Новокаховському гуманітарному інституті університету України навчаються діти з 12 обласних центрів, наприклад, Києва, Одеси, Миколаєва, Херсона, Чернігова, Черкас та інших міст. Они выбирают, во-первых, по экономическим причинам, потому что меньше платить контрактное обучение. Уровень образования, я, конечно, хочу сказать, что мы даем достойный. Кожен рік особливий для навчального закладу, адже щороку до студентської родини вузу приєднуються талановиті випускники українських шкіл, привносячи своє у розвиток цього вузу. Якщо говорити об офіційному прийомі документів, починається робота з 1 июля, але сьогодні ми вже працюємо з майбутніми абітурієнтами, их родителями, те, кто приходит и хотят узнать о нашем вузе, о специальностях, на которые мы проводим подготовку в этом году. В этом году мы продолжаем принимать документы по тем специальностям, которые у нас и были. Это экономический факультет, это социальные и юридический факультет. На сегодняшний день уже по тому интересу, который проявляется к нашему институту, ми сподіваємося, що ми справимося, скажімо так, з тими планами, на які ми розраховуємо. Чому ж випускники загальноосвітніх шкіл багатьох центрів України обирають цей навчальний заклад? В Новокаховському гуманітарному інституті університету України створені всі умови для отримання високих знань. Це водночас і престижні напрямки підготовки. Зараз Новокаховський гуманітарний інститут має 4-й рівень акредитації і здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів за спеціальностями: правознавство, облік і аудит, банківська справа, фінанси і кредит, психологія, будівництво, програмна інженерія, комп'ютерна інженерія, туризм. До речі, з цього року з'явився актуальний для нашого регіону та України в цілому і напрям підготовки – готельне-ресторанне господарство. Звісно, важливий аспект – науково-педагогічна база. Талановитим студентам викладають талановиті педагоги, а їх 105 осіб. У нас в нашому вузі половина преподавателів, а некоторі спеціальності навіть більше, це київляне, які приїжджають читати. З Херсона дуже багато остепенених кандидатів, доктора наук, тому стараються працювати і донести. Важливо і в яких умовах навчаються діти. Новокаховський гуманітарний інститут університету України – це сучасний 7-поверховий навчальний корпус зі світлими теплими аудиторіями, урочистим актовим залом і кафетерієм. Це водночас і сучасні комп'ютерні класи із 160 новітніми комп'ютерами. У нас зараз в розпорядженні студентів 4 комп'ютерних класи, в яких проходять заняття студенти всіх спеціальностей. Основний упор робиться на технічні спеціальності, спеціальність програмної інженерії, спеціальність комп'ютерної інженерії. Строїться зараз у нас лабораторія спеціальна, де будуть стенди учебні по ізученню мікропроцесорної техніки і схемотехніки. Значит, ну, основной упор делается на изучение свободного программного обеспечения, операционная система Ubuntu. Ну і студенти можуть приходити в один із класів, проводити заняття самостійно. Чимало часу студенти проводять в залі бібліотеки, де 40-тисячна фахова бібліотека – це серйозний бібліотечний фонд. Є інтернет-бібліотека, а це додаткові можливості для студентів. Бібліотека у нас обновляється раз у місяць, регулярно. Работаємо з несколькими изданиями, стараємося слідити за новинками. Вони приходять, інтересуються, все время у нас працює виставка, ми виставляємо новые издания, информируем студентов на сайте о том, какие новые издания у нас появляются. Так что им это очень интересно, они приходят, берут, читают. То, чего нет у нас на бумажных носителях, то есть это есть у нас в интернете, они взаимозаменяем. Серед переваг навчання в Новокаховському гуманітарному інституті університету України – низька плата за навчання. Є можливість безкоштовно навчатись дітям з особливими потребами, сиротам, дітям з малозабезпечених родин. Окрім цього, на базі цього навчального закладу єдина на Херсонщині військова кафедра для юнаків та дівчат. Єдина в Херсонській області взагалі воєнна кафедра і одна із 4 по всій країні, де дівчатки отримують звання лейтенанта. Тут для студентів створені бездоганні умови для навчання. Є банк замовлень на випускників саме Новокаховського гуманітарного інституту університету України. Так і цього року випускники вже здають іспити і готуються до свого першого робочого місця. Це були довгі 5 років, але виявилися кращими в моїй житті. Що хотілося б побажати моєму рідному інституту, це, безусловно, благополуччя, процвітання і факультетного росту. Преподавательський состав шикарний, приїжджають половина київських преподавателів, тобто всі ті, що преподають в Київському університеті і у нас в Новокаховці. А ось Руслан Островський вже як півроку працює кримінальним інспектором, завдяки глибоким знанням, здобутим в інституті. Благодаря інституту я
устроился на работу и благополучно там работаю. До речі, на Окаховському гуманітарному інституті діє каплиця імені Святого Георгія Побідоносця, яку урочисто відкрив єпіскоп Новокаховський та Генічеський Осав, і куди вхід відкрито кожному бажаючим. В навчальному закладі є денна і заочна форма навчання, а після закінчення Новокаховського гуманітарного інституту Університету Україна студенти отримують диплом Київського відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна – державного зразка.